Ефіопська гастрономічна традиція – це унікальний світ смаків, який формувався впродовж тисячоріч у цілковитій ізоляції від інших кулінарних культур. Ця давня цивілізація створила власну кухню на основі продуктів, яких майже ніде більше на світі не використовують. На секунду зупинімося і нагадаємо, що наша команда запустила новий канал Джордано. Якщо вам цікаві загадкові сторінки історії, про які не розповідають на уроках, та й просто не любите нудьгувати, то підпишіться, посилання є в описі до відео. А якщо маєте можливість підтримати нашу роботу, то посилання на банку теж є в описі до відео. Проте просимо донатити лише якщо ви вже підтримали ЗСУ і можете підтримати і нас якоюсь гривнею. Дякуємо. У основі ефіопської кухні лежить начебто скромна злакова культура під назвою теф. Це найдавніший злак у людській історії. Як біологічний вид він сформувався приблизно 100 тисяч років тому на території сучасної Ефіопії. Одомашнили його десь між 4000 і 1000 роками до нашої ери. Зерна тефу надзвичайно дрібні, менші від міліметра завдовжки. Попри мікроскопічні розміри, теф може претендувати на звання найпоживнішого злаку на світі. Адже це величезний уміст заліза і мікроелементів, повільні вуглеводи з низьким глікемічним індексом, повна відсутність глютену, чудові хлібопекарські властивості. Сьогодні 90% усього тефу, який виробляють на світі, вирощують і споживають у Ефіопії й Еритреї. Ця культура надзвичайно витривала, росте на висоті до 3000 метрів, витримує засуху і зливи, сама знищує бур'яни навколо себе. Єдина проблема – це невисока врожайність – зо 2 тонни з гектара. З тефу випікають інджеру – м'який пористий хліб, схожий на млинець. Це найвідоміша страва ефіопської кухні і основа харчування мільйонів чоловік. Готують інджеру з дуже кислого ферментованого тіста. Борошно тефу змішують із водою і залишають бродити кілька днів. Тісто стає рідким, пінистим, набуває характерного кислуватого смаку. Потім його тонкою цівкою по спіралі виливають на гарячу поверхню. Випікають млинець швидко, без масла. Один бік стає коричневим із характерною текстурою, а другий білим, укритим дрібними пухирцями. Інджера виконує потрійну функцію. Тарілки, на неї кубками викладають різні страви. Ложки нею зачерпують їжу. Хліба її їдять разом зі стравами. Традиційно їдять руками, відривають шматочок інджери, загортають у нього м'ясо чи овочеве рагу і кладуть до рота. Друга основа ефіопської кухні – це унікальна суміш спецій бербере. Вона присутня практично в усіх національних стравах і створює той неповторний букет смаків, за яким упізнають ефіопську кухню. До складу бербери входять як звичайні спеції – чилі, кумин, гвоздика, кардамон, коріандр, імбир, кориця, так і рідкісні інгредієнти. Кора раріма – це ефіопський кардамон, геть не схожий на звичний. Це великі м'ясисті шорсткуваті стручки з особливим ароматом. Бессобела – це різновид базиліку з дрібним фіолетово-зеленим листям, пекучий і ароматний. Довгий перець – це давня спеція, схожа на сережки ліщини. Колись була популярною в Європі ще до епохи великих географічних відкриттів, поки її не витіснив звичайний чорний перець. Третій стовп ефіопської кухні – це нітир кібе – надзвичайно ароматизоване топлене масло. Його готують, томлячи вершкове масло з великою кількістю спецій, як от бесобелла, корет, родич вербени з особливим ароматом, часник, цибуля, імбир, куркума, кардамон, мускатний горіх. Масло кип'ятять на повільному вогні, потім проціджують. Воно набуває глибокого багатого смаку і надає стравам неповторного ефіопського характерного посмаку. Вот – рагу на кожен лас. М'ясо в Ефіопії споживають у значній кількості, хоча свинини не їдять ані православні християни, ні мусульмани, ні юдеї. Натомість популярні курятина, яловичина, баранина, козлятина. Найпоширеніша форма приготування – це вот – м'ясне рагу. М'ясо ріжуть кубиками і довго тушкують із чималою кількістю цибулі, бербер і нітир кібе. Різні види воту мають свої назви. Дорро-вот – із курятини, кай-вот – із яловичини чи з козлятини, сига-вот – це святкова страва ефіопських євреїв, кітфо – це січена сира яловичина з топленим маслом і спеціями. Коли м'ясо посічене дрібніше, то це вже називають інакше. Гоет-гоет – це теж дуже популярна страва. Ще одна страва для любителів сирого – тире-сига – сира яловичина. Так, ефіопи одержимі сирим м'ясом.
Будь-яке їхнє свято супроводжуване вживанням сирого м'яса. Це одна з найпопулярніших страв. М'ясник відрізає найкращу порцію і подає на ножі. Його нарізають ножем кубиками, кладуть у пряну пасту і їдять. Водночас Ефіопія – це передусім вегетаріанський рай. Ефіопська кухня пропонує величезне розмаїття овочевих і бобових страв. Найпопулярніша – мисір-вот – густий паштет або рагу з різних видів квасолі, сочевиці, гороху, нуту, приготований у яскравому червоному соусі. Шіро – це смачне рагу з нуту, яке демонструє простоту і глибину ефіопської кухні. Шіро, приготоване з меленого нуту, цибулі і спецій, це популярна вегетаріанська страва, яку часто подають під час постів. Його ніжна кремова текстура ідеально поєднується з інжерою, що робить його улюбленою стравою місцевих жителів. Варто зазначити, що існує і м'ясна версія шіро, тому це справді унікальна страва для місцевого населення. Використовують також багато листової зелені, томатів, баклажанів, різних видів гарбузів. Усе це щедро заправляють топленим маслом. Жиру в ефіопській кухні не жалкують. Одна з найдивовижніших культур Ефіопії – це енсет, або несправжній банан. Це величезна трав'яниста рослина висотою до 6 метрів, віддалений родич банана. Плоди енсету сповнені твердого насіння, проте для їжі беруть величезний крохмалистий корінь. Насправді видозмінене стебло, яке визирає з-під землі. Він може важити до 40 кілограмів. Його можна варити, як ми варимо картоплю, сушити і перемелювати на борошно, з якого потім роблять ферментоване тісто коч. Із нього таки печуть святкові коржі, які обов'язково присутні на весіллях. Енсет годує колосальну кількість людей на півдні Ефіопії. З 1 гектара збирають до 10 тонн цих корінців на рік. Рослина витримує посуху і росте на бідних ґрунтах. Беяй-нету. Беяй-нету – змішана страва з різних тушкованих овочів і рагу з інжерою. Це чудова їжа для куштування різноманітних ефіопських страв водночас. Беяй-нету має багато начинок, але найпоширеніші – це капуста, помідори, картопля, щиро, тушкована сочевиця і інші. Вони створюють буяння барв і ароматів. Ефіопія – одна з найцікавіших країн для багатьох вегетаріанців і гурманів. Беяй-нету – це цілком вегетаріанська страва, для якої використовують саме вегетаріанську версію шіро. Ну і звісно ж кава. Ефіопія – батьківщина кави. Тут зосереджено 95% усіх генетичних ресурсів кавової культури світу. Кава становить 60% прибутків країни від зовнішньої торгівлі і понад 1 мільйон чоловік працює у цій галузі. Ефіопську каву легко пізнати за фруктовим, майже винним смаком, кислинкою і нотками цитрусових. Найвідоміші сорти – Сідама, Хахар, Гуджі, Гіргачеффе. Буна – це традиційна кавова церемонія і справжнє етнічне дійство. На підлозі розстеляють свіжу траву чи килим, запалюють пахощі. Жінка перед гістьми смажить зелені зерна на сковороді, товче їх у ступці і заварює у спеціальному глиняному глечикові з довгим носиком – джебані. Каву наливають тонкою цівкою до маленьких чашечок зі значною кількістю цукру. Традиційно одну порцію кави заварюють тричі. Кожен наступний настій слабший, зате аромат розкривається особливим чином. Було б дивно не згадати про ефіопське медове вино або тедж. Алкогольний напій, який виготовляють шляхом бродіння меду, води, дріжджів і гешо – різновиду хмелю, який росте лише в Ефіопії. Спочатку воно має солодкий смак, а згодом надає гіркуватого посмаку. Хоча чимало сімей робить його вдома, це пиво легко знайти у спеціальних барах теджа і традиційних ресторанах. Тедж подають у маленьких глечиках із довгою шийкою під назвою берелла. Тедж називають королівським напоєм і королем напоїв. Арека – це домашній дистильований алкогольний напій. Його виробляють із зерна, солоду і гешо, себто того самого місцевого хмелю. Арека зазвичай подають у громадських місцях і на зборах, а напій славиться високим умістом алкоголю. Тела чи тала – ефіопське традиційне пиво. Це найчастіше вживаний домашній традиційний алкогольний напій. Його варять або ферментують без дріжджів, з хмелю, солоду і різних зерен, зазвичай ячменю, пшениці, тефу, сорго чи кукурудзи. Ефіопська кухня – це окрема кулінарна планета з власними злаками, спеціями і традиціями. Народи цієї землі створили унікальну гастрономічну цивілізацію, яка заслуговує на пильну увагу і повагу. І хто знає, можливо, теф або енсет колись стануть такими самими звичними для всього світу, як кава, яка вже давно завоювала наші серця.